Всім привіт! В цьому відео хочу поділитись з вами моїм улюбленим рецептом хачапурі по-мігрельськи. Він виходить дуже ніжний, соковитий і неперевершено смачний. Щиро рекомендую приготувати, я певна, що ви та ваша родина будете дуже задоволені результатом. Першочергово приготую тісто. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Беру 120 грам молока, 10 грам живих дріжджів, і якщо у вас сухі дріжджі, їх знадобиться в 3 рази менше. Додаю 7 грам цукру і 2 столові ложки з загальної ваги борошна. Загалом мені знадобиться 230 грам борошна вищого гатунку. Все разом перемішую. І залишаю на 10-20 хвилин в теплому місці, щоб дріжджі спрацювали. Зазвичай я це роблю в духовці з вімкненою лампочкою. Так процес іде швидше. Пройшов вже час, дріжджі гарно спрацювали, і на поверхні з'явились бульбашки з повітрям. Для цього рецепта мені знадобиться одне яйце, жовток я додаю в тісто, а білок залишу для начинки і покриття. Додаю 15 грам розтопленого вершкового масла, 2 грама солі і все разом перемішую до однорідності. Останнім ввожу борошна, що залишилось, і замішую тісто. Поки воно ще дуже липке, перемішую лопаткою, а згодом руками. Коли тісто можна зібрати в одну кульку, перекладаю його на стіл і вимішую, щоб клейковина розійшлася. На це в мене йде десь 5-7 хвилин. Ось, погляньте, яка трансформація. Тісто зовсім не липне до рук. Таке воно і має бути. Тепер перекладаю його в миску і обов'язково його накриваю. Залишаю в теплому місці, як завжди в духовці, на 1 годину. А поки приготую начинку. Я беру загалом 400 грам сиру, в мене тут 200 грам натертого сулугуні і 200 грам адигейського сиру. Начинки має бути багато. Додаю більшу частину білка з яйця, що залишилось, пів чайної ложечки солі і все разом добре перемішую, щоб максимально зібрати в грудку весь сир. Все, так поки залишаю. В мене вже пройшла 1 година, тісто добре піднялось, і тепер його треба осадити та обімнути. Роблю таку кульку і залишаю ще на 15-20 хвилин, щоб тісто відпочило. І обов'язково накриваю, щоб не завітрилось. Тепер треба сформувати коло. Роблю я таким чином. Спочатку продавлюю руками рівномірно, а потім з країв проходжусь нижньою частиною долоні, щоб края були максимально тоненькі. Так буде зручно сформувати кульку з тіста.
викладаю всередину начинку і защіпую дуже плотненько, щоб сир не витік при приготуванні. В цьому рецепті я використовую сиру майже один до одного з тістом, та хачапурі будуть дуже смачні, насичені та соковиті. Це кульку я зробила. Тепер її треба придавити, щоб вийшов такий плаский коржик. Поки я роблю це руками, намагаюсь максимально рівномірно розподілити сирну начинку і тісто. Випікати хачапурі я буду на папері для випічки. Трішки припиляю його борошном і вже на папері розкочую його качалкою в більш тоненький корж. Висота приблизно 2 см. Зверху я змащую для гарної скоринки білком з того ж одного яйця, що я залишала, і обсипаю сиром. Я взяла додатково ще 50 грам адигейського і 50 грам сулугуні. Загалом у мене вийшло ще додатково 100 грам сиру для обсипання. Все, хачапурі готовий для запікання. Випікати буду в розігрітій духовці до 180 градусів 25 хвилин. Плюс 5 хвилин вмикаю конвекцію. Ось така смакота в мене вийшла, неймовірний аромат та вигляд. Залишилось тільки розрізати і покуштувати. Цей хачапурі виходить дуже смачний. Ніжне тісто, багато соковитої начинки. Я вважаю цей рецепт найкращим. Тому і ділюсь ним з вами. Приготуйте і переконайтесь. Я вам дякую за те, що дивитесь мої відео, готуєте за моїми рецептами, підписуйтесь на мій канал, дивіться моїми рецептами з друзями. Смачного вам і до нових зустрічей!